Ефір АТР триває. Я, Альвіна Сибулаєва, найближчу годину говоритиму наживо про найцікавіше і найактуальніші події. Тож робить АТР гучніше, нам є про що розповісти. Рада працює, скоротила суддів, каратиме прогульників і ділить державні гроші. Реакція нардепів неоднозначна. Кремль наразився на несподіванку. Україна висунула умови щодо виконання мінських угод. Російський пропагандист вільно прогулявся Києвом. Куди дивиться СБУ? Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР, і вже рада представити наших гостей. Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ», та Андрій Павловський, народний депутат України 6-го та 7-го скликання. Вітаю. Вітаю вас. Доброго вечора. І почнемо щодо землі. Нашу тему. Батьківщина закликає не продавати землю. Нардеп фракції Сергій Соболєв застерігає: ризикуємо повернути голодомор. Давайте послухаємо, що він сказав. Ви не маєте права, згідно з Конституцією, давати право на продаж земель сільгосппризначення. Читайте Конституцію. Ви не маєте права дозволити іноземцям купувати цю землю. Ви хочете так званий ринок землі для того, щоб в Україні знову був голодомор? Невже не зрозуміло, що фермер, який працює на землі, завжди підтримує село, школу, дитячий садочок? Хто буде підтримувати? Великі агрохолдинги? І народний депутат позафракційний Сергій Лабазюк розповів нам, як проходило засідання аграрного комітету. Є представники профільних асоціацій аграрних. Люди вимагають зняти урядовий законопроект про обіг землі з розгляду і рекомендують, щоб комітет проголосував за проведення референдуму по обговоренню, виставляти чи ні на продаж сільськогосподарську землю. Тобто атмосфера насправді досить зараз складна. Не вдалося обговорити ні одного з законопроєктів. Якраз йде зараз ця жвава дискусія. Ну, як на мене, я бачу, що все сходиться до того, що швидше за все голова комітету буде закривати сьогодні засідання. І дійсно, засідання комітету перенесли сьогодні. А як ви ставитеся до продажу землі, пане Андрій? Ну, по-перше, треба дивитись, як у наших європейських сусідів. Там формально на папері нібито і є вільний ринок землі, а насправді не такий вже і вільний, є великі обмеження, жорсткі зобов'язання тих, хто купує землю, вимоги. Наприклад, у Франції купуєш землю, потім, якщо для сільгосппризначення, потім 9 років не маєш права її перепродавати. Це робиться для того, щоб земля не стала предметом спекуляцій фінансових і так далі. У скандинавських країнах є взагалі вимога, там, наприклад, син від батька не може успадкувати землю, якщо він хоче її далі обробляти, якщо не надасть відповідного диплому аграрного коледжу і так далі. Тобто в різних країнах є певні обмеження. В більшості європейських країн є обмеження щодо володіння іноземцями землею і так далі. Тобто все цей світовий досвід треба врахувати. І досвід того ж Ізраїлю, і Канади, як це там відбувається, і вже потім зважено, спокійно приймати рішення. От зараз, в даний момент, коли в країні фактично продовжується і тяжка економічна криза, і війна у нас в країні, ну, нема прикладу в історії, коли під час війни продавали найбільш цінні стратегічні активи, а земля, оборонні підприємства, газотранспортна система – це ті активи, саме цінні, які у нас залишились. Якщо ми їх позбудемося, ну взагалі під питанням буде суверенітет держави. Якщо виходити з цих стратегічних питань, то дійсно треба і враховувати і громадську думку. Ну, я хоч на завершення скажу, що одним з перших обіцянок, зобов'язань нового президента, пана Зеленського, було те, що він буде запроваджувати активно народовладдя з найбільш чутливих, важливих для суспільства питань, буде радитись з народом. А як радитись можна? Тільки через референдум. От це якраз те питання, де треба згоду у людей запитати. Ви теж вважаєте, що через референдум треба питати у людей згоду на продаж землі?
Ні, я вважаю, що ринок землі повинен бути, тому що українці традиційно мали ринок землі, тільки комуністи, коли прийшли в 17-му році, заборонили продавати землю, заборонили приватну власність на землю. І голодомори, про що А чому говорить ви Парубій, ставитеся за продаж? останнє, хочу сказати, Парубій говорить про голодомор. Голодомор був тоді, коли земля була нічия, державна, так би мовити. От тоді і голодомор. Коли земля приватна, то власник її про неї дбає. Ну, це Соболєв казав. Ну, добре. А, пане Тарасе, чому ви за продаж землі? Тому що це нормальна практика для всіх цивілізованих країн. В цивілізованих країнах можуть бути обмеження, але кожен може купити землю, хто має на це підстави, і продати, якщо він хоче продати. Продати вже може точно кожен. У нас мільйон людей стареньких в селі помер, формально будучи власниками землі, а реально не маючи грошей, щоб прожити нормально свої останні роки життя. І ця заборона, це є комунізм. Це в нас комуністичні Верховні Ради до цього часу проживають. Що стосується опитування громадян, 70% громадян в 90-ті роки були за вільний продаж землі. І тільки ці масовані засоби масової інформації, підконтрольні олігархам, зазомбували фактично людей, які зараз вважають, що землю продавати не можна. Крім того, саме під час мораторію на землю у нас створилася величезна кількість агрохолдингів, агробаронів, які оце все перетворюють села на вимерлі. І продовження цього мораторію – це просто ще знищення села. Взагалі мені розмова подобається, тому що раніше, ще роки 2-3 тому, було категорично всі проти продажу землі. Зараз вже йде мова про якісь обмеження, якісь там колись можна, колись не можна. Ну, я хотів би додати, що от справедливо разом з тими зауважив Сергій Соболєв з фракції «Батьківщина». Зверніть увагу, у нас є 13 стаття Конституції, де написано, що власником сільськогосподарської землі є весь народ України. Як можна поділити і продати те, що вам не належить? Це надбання і цінність всього українського народу. Тоді вносити зміни в Конституцію, іде цивілізованим конституційним шляхом. Не можна так теж через коліно ламати таких ліберал-екстремістів, які з одної крайності в іншу, да? З комуністичної крайності зараз в ліберал-екстремізм кидаємося, коли думка суспільства неважлива, ми будемо вас ламати за якихось абстрактних ринкових законів, будемо ламати ціле суспільство. Думка суспільства наступна, через що коліно. люди, так би мовити, проти продажу землі. Коли людей запитуєш, а ти хочеш, якщо ти маєш землю, ти хочеш мати право її продати? Так, каже, хочу. А якщо ти не маєш землі, ти хочеш мати право її купити? Так, хочу. Тобто кожен хоче мати це право. Але загалом про якогось там Васю Голопупенка, вони проти, щоб Вася Голопупенко мав таке право продати чи купити. Якщо б люди розуміли правила і обмеження, да, які є в кожному суспільстві, в кожній країні, тоді можна було б Давайте говорити про обмеження, а не про заборону чи мораторій. Оце, мені здається, що правильна розмова. Поговоримо щодо роботи депутатів. Ось голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія розповів, як каратимуть нардепів за прогули. Ну, якщо не можна звільняти, давайте хоча б будемо штрафувати. Да? І тому ми штрафуємо за системне, якщо людина не відвідує системно, якщо він не тільки тут, в залі, а в тому числі і на комітет не ходить. Ми хотіли навіть кримінальну відповідальність, але не знайшли погодження в наших рядах. Пане Андрій, ви прогулювали засідання Верховної Ради? Скільки разів на рік? Без поважних причин не пам'ятаю щось, але тоді були буремні часи, коли якраз боротьба з режимом Януковича було, коли треба було їздити визволяти активістів по тюрмам в Харків до Юлії Володимирівни Тимошенко, коли її катував Янукович в Качанівській в'язниці. Тоді деякі приходилось пропускати. Як ставитися до цих змін нової влади, яка хоче карати прогульників? Ну, по-перше, я хотів би теж звернути увагу, що там теж не дуже якось юридично коректно прописано, тому що депутата можна карати його заробітною платою. А от те, що там виділяється на виконання депутатських обов'язків, на представницькі, воно яке відношення має до його роботи в сесійному залі? Ці гроші державою ціленаправленно відкриваються для того, щоб депутат відкривав громадську приймальню, щоб там на місці в окрузі, на території, щоб там сидів у нього помічник, щоб він там приймав прийоми громадян, проводив. На всі цілі виділяються гроші. А якраз Верховна Рада, Слуги народу, чомусь саме ці гроші вирішили обрізати, якщо там є прогули. Пане Тарасе, як ви ставитеся до покарання прогульників? Я вважаю, що це трішечки популізм, але це правильні кроки.
Тому що треба карати грошима, тому що інакше не доходить. І люди, обіцяючи одне перед заходженням в Верховну Раду, як стають народними депутатами, чомусь ці обіцянки свої забувають. І про голосування за недоторканність ми бачили багато разів, і про пропуски ми бачили п'ятниці оці попереднього скликання, коли було там не більше 10 людей в залі. Так? Нібито ніхто не пускає, але нікого немає. Так? Тобто такі були дуже дивні. А ви думаєте, це засідання. вплине на них? Ну, вони добре покарають грошима. Мені подобається, що саме забирають ті кошти, які йдуть на виконання обов'язків. Тому що це кошти забираються у їхніх помічників. І помічники будуть тиснути на народних депутатів, щоб вони ходили на ці засідання, бо інакше помічники залишаться без грошей, або прийдеться депутату свої гроші віддавати. Бо інакше на нього начальства немає. Виходить так, що пани там з'ясовують політичні обставини у холопів. Чуби тріщать, да? Невинні люди страждають. Чому не винні? Якщо людина, певно, йде працювати до безвідповідального народного депутата помічником, нехай страждає. Але з іншого боку, коли я був депутатом 6-8 скликання, там багато було від партії регіонів, і депутатів, і представників, то я вам скажу, що там на 2/3 депутатського корпусу були люди мільйонерами, доларом. Для яких то зарплата, то була там на конфети, чи тобто там вони не приходили працювати за зарплату. Їм все одно було. Вони в конвертах все рівно доплачують. І ви бачили деякі помічникам, депутати зараз з партії регіонів, де знаходяться. Молодим депутатам, які в перший раз прийшли, для них може бути це суттєво, хто не з бізнесу. А хто прийшов з великого капіталу, їм там по барабану. Якщо вони виконують свої зобов'язання, ходять на засідання Верховної Ради і комітетів, ніхто їх штрафувати не буде. Виконуйте свої зобов'язання. Це як проста людина. На роботу не ходять, її штрафують. Чим народний депутат кращий за просту людину? Я не розумію. Я якраз пам'ятаю, що от такі знакові депутати, як мільярдери наші Рінат Ахметов, Константин Живаго, вони взагалі приходили за 5 років тільки 2 рази на Верховну Раду. На відкриття і на закриття. І більше їх потім я 5 років в залі не бачу. І поговоримо щодо окупованих територій. Ось речниця Леоніда Кучми, яка представляє Україну у Мінську, розповіла, які саме вимоги висунуто для виконання угод. Дивимось графіку. Виконання політичного блоку Мінських угод є можливим виключно за умови розпуску квазіугрупувань ЛДНР, обов'язкове і повне припинення вогню та забезпечення ефективного моніторингу СММ ОБСЄ на всій території України. Черговий пункт – виведення з території України збройних формувань іноземних військ і військової техніки та розведення сил та засобів вздовж всієї лінії зіткнення. Серед іншого, забезпечення роботи Центральної виборчої комісії України, українських політичних партій, засобів масової інформації та іноземних спостерігачів. Обов'язковою умовою є й встановлення контролю за непідконтрольною Україні ділянкою українсько-російського кордону. Ось ми почули вимогу української сторони. Як гадаєте, наскільки це ми побачимо вже в реальності, на практиці? Це дуже хороша позиція. Після того, як попередній лист про підтримання, так би мовити, формула Штайнмаєра підписав Кучма, представник України, сьогодні ми пішли у наступ. А чого такі заяви сталися саме зараз? Я думаю, що це не обійшлося без тиску суспільства. Керівництво України зрозуміло, що суспільство не готове пробачати, здавати території і не готове йти на капітуляції. Ми бачили це і ходу, і марші, і взагалі обурення великої кількості громадян. Для президента, так виглядає, це було неочікуваним. Тому позиція була підкоригована і завдання отримали наші переговорники піти в наступ, виставляти свої умови в першу чергу, а не вже погоджуватися чи не погоджуватися на ті умови, які нам висуває Росія чи напряму, чи через якихось Штайнмаєрів, чи ще через когось. Пане Андрію, ось ви теж почули ці умови. А наскільки ми побачимо їх і наскільки це стане таким поштовхом для звільнення окупованих територій? Це дійсно... Це посилення позиції з попередніми, а з іншого боку, все-таки українське суспільство хотіло би бачити, щоб там не формула Штайнмаєра чи когось, а щоб була саме формула України, президента Зеленського, щоб ініціатива виходила саме з боку України. І от якраз такі заяви можна тільки віддати, тому що вони справедливі і логічні. І зрозуміло, що в голову всьому треба ставити питання безпеки.
Ну якщо на тій території стріляють, вбивають представники України, про які чесні і вільні вибори може йти мова? Для початку хоча б перестати стріляти. Да? А взагалі було прогресом, щоб людей не вбивали, не стріляли і на певний час взагалі заморозити Продовжимо цю цю ситуацію. тему. Ось Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність», вітає таку позицію представників України тристоронньої контактної групи у Мінську. Це абсолютно правильна заява, і я вважаю, що дуже мудро, що переговорна група тристороння контактна наголосила, що ключовим є безпекове питання, що ніякого розведення не може відбуватися в визначених місцях Золоте і Петровське без того, що там не перестануть стріляти, не буде зафіксовано стале перемир'я, бодай 7 днів. Так само дуже важливе в контексті вчорашнього позиції української сторони в Мінську є те, що наша група заявила, що Росія має негайно вивести свої війська, що мають бути розпущені псевдооргани цих так званих псевдореспублік, що має там бути просто припинено входження рубля. Нардеп «Слуги народу» Богдан Яременко заявив, що сподівається на створення дорожньої карти на зустрічі глав держав Нормандської четвірки. Давайте його послухаємо. Президент Зеленський залишається відданий ідеї мирних переговорів щодо припинення кровопролиття на Донбасі. Це план А, він не змінюється. Україна буде далі докладати всі можливі зусилля для того, щоб мирні переговори були ефективними. Для того, щоб відбулася зустріч в нормандському форматі, в ході якої можна буде обговорити лідерам держави і, сподіваємось, затвердити дорожню карту мирного процесу, яка фактично буде базуватися на мінських домовленостей, але, можливо, дозволить скоригувати певні підходи, які за 5 років довели свою нездатність. Про які ці скоригувати моменти каже Яременко, на ваш погляд? Мені здається, що позиція президента змінилася. Якщо позиція президента спочатку була зійтися десь посередині між російською і українською стороною, то зараз президент переглянув свою точку зору, теж не без впливу суспільства, звісно, і стало зрозуміло, що просто йти виконувати вимоги ті, які виставляє Росія, це просто капітуляція по великому рахунку. І тому нова ця заява, нові кроки, це справді коригування позиції, яке є доречним, вчасним, і я думаю, що ця формула дуже важливо консолідує українське суспільство. А ось речник президента Росії Дмитрій Пєсков заявив, що такі умови України є для Кремля незрозумілою. Давайте послухаємо його. Це знову, як то кажуть, нові вхідні. Походу надходять нові вхідні від української сторони. Тут можна сміливо сказати, що такі нові вхідні вельми несподівані і для Москви, і для Берліна, і для Парижа. Тут поки важко коментувати, що означає це відхід від Мінських угод, що означає це відмову від раніше взятих зобов'язань і раніше поставлених підписів. Наразі незрозуміло. Для Пєскова не зрозуміло, що відбувається. Але, бачите, теж є прогрес. Він каже, не зрозуміло, а було б гірше, якщо б він казав, що це неприйнятно. Тобто вони вже готові сприймати те, що пропонує Україна. Ви думаєте, Росія буде сприймати умови і дослуховуватися до умов української сторони? Нам би хотілося на це сподіватися, але будемо реалістами. Але реальність те, що ми повинні весь час ставити свої вимови, а вони вже пусть на це реагують. Якщо Пєсков не розуміє, нехай поміняють його на Іванова, Петровича, Сідорова, який зрозуміє. Але він все добре розуміє і розуміє, про що він каже. А як гадаєте, яка зараз буде ситуація щодо нормандського формату? Взагалі вона відбудеться, ця зустріч між главами? Це складно сказати, тому що це залежить не від української сторони. Українська сторона висловила свою позицію і готова зустрічатися тоді, коли партнери по перемовинам підтримують цю позицію або, скажімо, висловлять свої умови, які будуть там більш-менш прийнятні для України. Тоді ця зустріч відбудеться. Просто так їхати на цю зустріч, ні про що розмовляти. Черговий раз ми це бачили, що і в 15-16 році це було багато разів. Сенсу від цих зустрічей не було. Ці умови, якщо вони будуть прийняті, вони Україну влаштовують, і після цього можна проводити вибори, про що було заявлено. Тобто далі йдемо, рухаємося по Мінську. Ну ось Зеленський сподівається, що все буде рухатися. І ось 2 із 7 президент Зеленський розповів, що Золотому вже 2 дні не лунають постріли.
Семиденний строк тиші – це не новина для України і для всіх учасників тристоронньої групи засідання у Мінську. Тому ми будемо чекати на 7 днів тиші. А для нас ознакою є це ОБСЄ, яке повинно сказати, що так, 7 днів не було пострілів. На сьогодні я знаю, що 2 дні вже у нас тиша, будемо вірити, будемо чекати, що 7 днів буде тиша, і тоді ми можемо говорити про відведення. Чи дочекаємося ми 7-денної тиші? Знаєте, 7 днів треба чекати, чи 2 дні вже пройшло, але я знаю, що вчора загинули українські військові знову під вистріл снайпера. Тому мені здається, що ця перемир'я з ДНР і ЛНР, як вони себе називають, повинно бути не тільки в конкретних населених пунктах, а взагалі по всій лінії Я скажу, зіткнення. що ось операція Об'єднаних Націй зафіксувала. Сьогодні є інформація, що в Золотому двічі були постріли і з гранатометів, і великокаліберних кулеметів. Ми бачимо, що каже Зеленський, і ми бачимо, яку інформацію дає ООС. Чому такі розбіжності, пане? Ну, мені здається, що може оточення президента дещо його дезінформувало, тому що дійсно вчора багато засобів масової інформації повідомляли, що вбили військових, не просто військових, а вбили жінку, снайпери з тієї терористичної сторони. Тобто ми розуміємо, що тим бандитам, снайперам, їм байдуже в кого стріляти, в жінку, в дитину. І маємо такі наслідки. Яка ж це тиша, да? Коли вбили жінку, а президент розповідає 2 дня розповідає про якісь 2 дня, і що це таке? Ну, наприклад, в Золотому не стріляли, а в 3 кілометрах від Золотого вбили там наших військових. І в Золотому стріляють, тому що ми повинні допомагати по всій лінії фронту, щоб було перемир'я справжнє, затишя, тоді про щось можна казати. І щодо Криму і Донбасу, в коментарі АТР народний депутат від фракції «Голос» Святослав Вакарчук розповів, що розділяють питання Криму і Донбасу в процесі деокупації. Для нас питання Донбасу і Криму одне від другого, я би сказав, вони є невід'ємними обидва, і ми їх не розділяємо один від одного. Ось ми почули, Вакарчук не розділяє, а як ви гадаєте, влада розділяє саме «Слугам народу»? На жаль, сьогодні йде мова тільки про Донбас, про перемир'я на цій лінії зіткнення. Звісно, на лінії з Кримом стрільби немає, стрілянини, але питання в Криму... Але є утиски і є утиски постійні. Мешканців, українців, які проживають на цій території. І тому, звісно, я вважаю, що питання Криму завжди повинно йти через кому після питання Донбасу. Тобто ми не повинні розділяти, і ми розуміємо, що тиск на Росію і санкції на Росію введені в першу чергу за Крим, потім вже за Донбас. Пане Андрій, як ви бачите, чи розділяє влада Крим і Донбас? Ну, на жаль, по тим деяким заявам і крокам ми бачимо, що все ж таки розділяє. А нам треба суспільству, чому розділяє? Активістам весь час нагадувати. Ну, тому що у них така ілюзія, що от спочатку порішаємо питання на Донбасі, такі і так далі, а потім повернемося до Криму, але цього не можна зробити, тому що з Росією влада не змінюється. Віддасть півруки, вона завтра всю руку відкусить. І щодо пропагандистів, вони вже прибули, один з них вже прибув в Україну, а от з трибуни Верховної Ради народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко закликав правоохоронців відреагувати на приїзд російського пропагандиста Бориса Корчевнікова. Давайте послухаємо, що сказав Гончаренко. І в нас тепер Корчевніков – це телеканал «Спас», російський пропагандист, який отримав орден за звільнення Криму від Путіна, ходить по Києву і постить картинки. І все нормально, і ніяка СБУ їм не займається. Це якийсь спас на крові. Якщо б в нас було СБУ справжнє, він би мав зараз свій корпункт в Лук'янівському СІЗО. Але замість цього він постить в Інстаграмі, як він ходить по Києву. І в СБУ відреагували, кажуть, треба було попереджати раніше. Давайте послухаємо слова речниці СБУ Олени Гітлянської.
Їх тисячі, їх сотні, усіх не відслідкуєш. Тому ми завжди просимо журналістів нам допомагати, звертати увагу. Якби ви нам подзвонили до того, як переїхав, то, можливо, ми б розглянули його справу і заборонили йому заздалегідь в'їзд. І вже є коментар від прикордонників, як пропагандиста пустили в Україну. Ось вони що кажуть. Наші інспектора перевіряють наявність документів, які дають дозвіл на перетин кордону, а також керуються базами даних, в тому числі, де знаходиться інформація від інших правоохоронних органів, зокрема, що стосується заборони в'їзду іноземців. Відносно даної особи, заборони в'їзду на територію України від інших правоохоронних органів не було. Ми бачимо, і вже пропагандисти тут ходять, і на Майдані фоткаються, і до Лаври ходили. Чому саме українська держава, українська влада допускає таке? Ну от це дивно, що на 5-му році війни українська держава і шосте її спецслужби досі не можуть ідентифікувати ворогів, диверсантів, просто пропагандистів. Тому це дивно. Це питання професійності наших спецслужб в сучасному світі, коли є певні можливості технологічні, це дуже просто. За визволення Криму від Путіна. Тим більше, що він має медаль за звільнення Криму і так далі в лапках. Оце дивно, да? До чого можуть призвести такі дії, коли українська влада, саме спецслужби українські, так він не може затримати людину, яка саме до терактів приводить. Ви зверніть увагу, як на родину Окуєвих було напад, приїхав з Росії якийсь сумнівний, навіть паспорт український отримав той, хто зчинив цей злочин. Да? Як вбили кадирівці сюди, прямо вільно приїжджають, вбивають чеченців, які були на захисті України і так далі. Ну про що це каже? Знову кажу, це досі, на жаль, залишається не зовсім. Україна залишаються все-таки більш орієнтованими на пошук ворогів всередині країни. І серед ворогів вони бачать, в першу чергу, бізнес, в першу чергу бачать якісь політичних опонентів. СБУ не працює з нашими реальними ворогами. Росія і її представники. Саме це повинно займатися СБУ, а не десь там пошука можливості заробити собі в кишеню. На жаль, але якщо ми порівняємо владу сьогоднішню, яка була попередня, все ж таки стільки пропагандистів не їздили. Їх затримували, якщо ви пам'ятаєте, і ті ж артистів, і ті ж людей, які хотіли прийти в Україну, в Київ, заїхати. Ну тут до прикордонників, що вони не затримали цю особу, взагалі це перекладення з хворої голови на здорову, тому що саме СБУ повинна визначати, які особи не бажані на території України. Прикордонники просто виконують розпорядження СБУ, вони самі не складають цих переліків осіб, яким не дозволено приїжджати в Україну. Так, СБУ, спецслужби не допрацьовують. Чи вони стали гірше працювати останнім часом, чи ні, складно сказати. Але те, що і тоді не допрацьовували, і сьогодні, це теж... Ну, а саме це такі підрозділи, як контррозвідка, повинен цим займатися. А як ми будемо боротися за територіальну цілісність? Як будемо боротися проти російської агресії, якщо якийсь там журналіст Росії, який працює на Росії-1, вільно їздить і вільно охоплюється? Перезавантаження правоохоронних органів і спецслужб, щоб вони стали справжніми органами, борцями з агресором, а не займалися чим завгодно. Ми ще кажемо про інформаційну війну, коли... До речі, там досі існує так званий відділ К, який насправді просто трусить комерсантів, кришує контрабанду і займається власними комерційними... Митницею, чим завгодно, а не... Хоча це не пряма функція СБУ, і нам Європейський Союз і інші міжнародні структури весь час на це вказують, що це не характерна саме для спецслужби функція економічної. Але СБУ хоче саме цим займатися, і цей підрозділ значно більший, ніж підрозділ контррозвідки, який повинен займатися пошуком цих пропагандистів. Сподіваємося, що і спецслужби, і всі ми будемо слідкувати і не допустимо в майбутньому такого. Тарас Козак, президент інвестиційної групи «І Універ», та Андрій Павловський, народний депутат 6-го і 7-го скликань. Дякуємо, що були з нами. Дякую. А далі ефір телеканалу АТР продовжують прайм Моцарський, тож не перемикайте, буде цікаво.
Как началось второе правление Менгликова?